Перевірка систем оповіщення 4 березня лунатимуть електросирени. Шлях до зірок. У Миколаєві відбувся турнір з художньої гімнастики. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. У Миколаєві 4 березня перевірятимуть місцеву систему централізованого оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій через мережу вуличних гучномовців. Про це повідомляє Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. Електросирени лунатимуть з 14 до 15 години. Та 70 дітей з 9 областей України. У спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». 12-річна Леся Дратман готується до виступу. На змаганнях дівчинка представляє Миколаїв. Говорить, до турніру готувалася ретельно, адже рівень конкуренції високий. Буває по-різному. Буває гарно виступаю, буває погано. Зараз сподіваюся на краще. Спочатку страшно, а потім ти звикаєш і насолоджуєшся. Ірина Гусєва – тренерка. Працює у Миколаївській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Підготувала до турніру 9 дівчат з клубу «Персея», який є засновником цих змагань. Говорить, художня гімнастика – багатокомпонентний вид спорту. Щоб претендувати на призові місця, потрібно працювати над багатьма елементами, які враховують судді. Художня гімнастика – дуже складне оцінювання. У художній гімнастиці дуже складне оцінювання. У нас існують дві групи – «Де» і «Є». «Є» оцінює артистичність і техніку. І у художній гімнастиці дуже багато уваги приділяється артистичності. Тому бачите, що художня гімнастика росте красою. А артистичність – це хореографія, це класика, це балет. «Де» – це оцінюється предмет, як добре володіють діти предметом, ризики, майстерність. А інше «Де» – «Д1», «Д2» – це оцінюється, як вони гарно роблять елементи. Стрибки, рівновага, повороти, танцювальні доріжки. І теж все залежить від хореографії. На турнірі виступали і вихованки Київської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Школа Дерюгіних». Тренерка Валерія Фоміна привезла на змагання 19 спортсменок віком від 7 до 11 років. Говорить, виступають у Миколаєві не вперше. Турнір хороший, ми в основному... Турнір гарний. Ми загалом на погані не їздимо. І об'єктивне суддівство, зала хороша. Дітей можна привозити і показувати рівень. Вчора маленькі, 2011 рік, виграли і перше, і друге, і третє, і загальні. В основному усі з медалями. Турнір проводять вдруге. Організаторка Олена Равіна каже, порівняно з минулим роком кількість команд зросла – 26. Усього 370 гімнасток – від 3 до 16 років. Цьогоріч змагалися спортсменки з Миколаївської, Херсонської, Одеської, Кіровоградської, Запорізької, Київської, Харківської та Рівненської областей. Відмінність у тому, що минулого року як мінімум було на 100 учасниць менше. У цьому році рекордна кількість. Я дуже рада, що до нас приїхали стільки гімнасток. І я впевнена, що їм минулого року у нас сподобалося, тому вони до нас приїхали ще раз. Сподіватимемося, що це стане доброю традицією – приїздити до нас у місто і проводити змагання. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш ранковий блок новин завершено. Зустрінемось о 13:30. Бажаю вам вдалого дня!